Євгенії Петрівні було 22 роки, коли вона вперше побачила свого чоловіка. Згадує, у той вечір прийшла в гості до подруги і саме там зустріла свою долю. І ось уже 70 років вони разом з Іваном Федосійовичем. Прийшли додому, а він каже: «Я довго гуляти не буду, мені вже 28 років. От, я хочу жениться. Я гулять довго не буду». А я кажу: «Ну, як знайдемо общий язик, так і будемо жениться». Спільну мову знайшли швидко і вже за місяць оформили свої стосунки. Познайомилися ми десь у кінці, навіть в кінці ще сентября. А в октябрі, це вже у жовтні, 23 числа пішли в ЗАГС і розписалися. Жили дуже скромно. Спочатку житло знімали, потім почали будувати власний дім. Поки Євгенія Петрівна доглядала вдома за трьома дітьми, Іван Федосійович працював на заводі. Та проживши разом життя та зустрівши старість, розповідають, у чому секрет їхнього щастя. У чому? В злагоді. Що збирались робити, совітувались. Кожний сам собі не робив, що хотів. Життєву мудрість родина Сапігів передала і дітям. Донька Антоніна розповідає, чому навчили її батьки. Ну, ніколи нам було інтриги всякі строїть. А раз немає інтриг, а все отак по-настоящому, то воно так і йде. У Євгенії Петрівни та Івана Федосійовича 190 років життя на двох. Купа онуків, правнуків і праправнуків. Своєму щасливому подружньому життю жінка присвячує вірші. «Всього було в житті за 70 років, но радость успеха дороже всіх бед. Є діти, є внуки, є собственний дом, і все це создано нашим трудом». Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».